Мы как-то встретились с ней, то есть понравились друг другу, начали встречаться. Так все завертелось, начали вместе жить. Прошел уже один год. Вроде бы все нормально. Что-то у мамы со здоровьем стало не очень на почве этих скандалов. Лекарства, давление. Нам это все меньше стало нравиться. Я уже и сам стал ссориться, уже не подозревая, от чего. Ну и так привело к тому, що ми со временем розстались. Перші серйозні відносини та перші серйозні проблеми. Як вижити між двох вогнів? Хто правий – мама чи дівчина? І як зберегти і родину, і кохання? Життя ще простіше. Та історія Макса. Вівторок, 17 січня о 12:00 на ОТВ.